Чомусь. Королеви знов не в дусі. Щоб не втрапити в біду, я сховаюся в біду. Неподобство! Знов ці люди! Краще свята хай не буде! Злі, брехливі і невдячні, заздрісні і необачні. Справ поганих забагато, недостойні вони свята. Зірочку різдвяну треба, якнайшвидше зняти з неба. Зникне диво хай на світі, та вони і не піднялися. І за ручки узялися. До лісовичка підемо. Дайте музику. Почнемо. Хто танцює, хто співає, мені спати заважає. Вибачте ви нас, будь ласка, порятуйте нашу казку. Різдвяну зіроньку забрали і снігуреньку украли. Нам потрібна допомога. Вирушайте у дорогу. Всім, хто просить, помагайте. Кошик, вогники збирайте. Доброта, любов, ласка порятує вашу казку. Салки, доні, не сваріться, у царстві гості подивіться. Ваше величність, у нас горе, клубочок нас завів у море. Ми великі добра збираємо, і все за зілі шукаємо. Це проблема не проста, треба вийти за солдата. Я вам довгий подарую.
зараз ліжче почекаю. Карлсоне, ти скрізь літаєш, всі стежки у місті знаєш. Тож допоможи, будь ласка, врятувати нашу казку. Я найкращий. Я прекрасний. Що робити з вами ясно? Та скінчилося пальне. Ви б заправили мене. Солоденького дістанем. У нагоді бджілки стануть. Не поможуть задарма, бо в них коштів вже нема. Коштів якось вистачає, у нас розуму немає. Я казав мисливцю цьому, купи валянки, скоріше. Він пішов і купив кеди. Вони, каже, красивіші. Не потрібні нам ті гроші, нам би валянки хороші. Рибко, валянки! Будь ласка. Вашу казку. Кручу, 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 і далі кручу. З гори, з гори, з гори, як птиця лечу. Спішу, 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 спішу на легке. Навстречу радуги дуге. Досить, мишки, зупиніться. Нам сваритись не годиться. В касті треба всім дружити. Зіроньку, щоб запалити. Згодні ми не пустувати, але тільки під час свята. Коло швидше станем з вами. Всі повторюйте за нами. Сонце золотоє, є сила пліщиться, синя ярика. Мой метод прост. Я не люблю.
початок. Ну, ми танцювати, готуватися до свята. Дітвора якась мурмяв. Як до нас ви забрели? По Снігуреньку прийшли. Нам Снігурку віддавайте. Постривайте, постривайте. Ми тут просто танцювали і Снігуреньку не брали. Ну, може, віддамо? Матуся, ну, будь ласочка, я Гусю. Ой, це ж чарівні слова. Закрутилась голова. Так, Кощей, в хатинку йди і Снігуреньку веди. Так, дарма ми тренувались і до свята готувались. Ось Снігурка в хатці спала і ні трішки не розстала. Вибачте вона, будь ласка, і візьміть до себе в казку. Вони мене не ображали, ще й тістечками пригощали. Що ж, беремо з собою вас. Ось вам вогник і від нас. Всім привіт! Стомилась. Хух. Чую. Чую людський дух. Так, Ягуню, що робить? Ліва голова болить, справа крутиться, патлата, а середня хоче спати. Де тут Новий рік у нас? О, Снігурку вкрали, клас. Може вкрасти ще є гроші? Ну-ну-ну, ми вже хороші. Ти, Горина, помовчи, краще танці йди учи. Вогник ось. Вже не димлю, танці. Дуже я люблю. Зима крила свіжує об'яння, і на весни все дивно. Всю снежную даль, три білих коня, три білих коня, декабрь і Марина. Ай, я не хочу, не хочу.
Щекло йде принца нам, лоскунчик він живе он там, бо Марі давно страждає і на диво лиш чекає. Вибачте, це останнє.
Ми не можемо танцювати. Казку треба рятувати. Добрий день. Ходіть здорові. Треба вогник нам любові. Жабку клич. О Боже, знов? Жабка знає про любов. Я научился быть сильней. А ну, сильней! Все с глаз долой! Берегите! Увидишь, я тебе другой. Ты думал, что убьешь меня своим прощай. Думал, что ты крышка. Нет! Думал, что я дохлый попугай. Нет, о нет! Я буду пушить. Разненавись пока со мной. Я знаю, как это быть. Ты лучше всех. Я буду жить. Ты будешь жить. Я буду жить. И я с тобой. Ось вам вогник, теплий, ясний. Бо любов, це так прекрасно. Ну і дива. Ми тут зірку шукаємо, а вони чаї ганяють. Тише, тише, без погроз. Королева і Дід Мороз мають право відпочити і колись чайку попити. Добрий день, мої малята. Добрий день. Гучніше. Добрий день. Не втомились мандрувати? Варились, нашу зірку загасили. І тепер усі малята залишаються без свята. Ай-яй-яй, як некрасиво. Мабуть, час сам для дива. А чи вогники зібрали? Цілий кошик, ми старались. Ось тобі чарівна фея. Домовляйся, діду, з нею. Я вітаю усіх, малята, рада вам допомагати. Кошик чарівний, ось бачиш, тут тепло сердець дитячих. Ми годинник заведемо, пори року повернемо. Ми весь час спостерігали, як ви вогники збирали. Всі були культурні, чемні, і хоробрі, і приємні. Все робили ви старанно. Ось вам сіронька різдвяна. Сяє, хай ніколи не згасає. Хай любов, добро і ласка кожне серце зігріває. Ну нарешті, раз, два, три. І мене не запросив, бо я, мабуть, некрасива. Не засмучуйся, мамуня. Потанцюємо, ягуню.